27 січня весь світ віддає шану жертвам Голокосту, однієї з найстрашніших сторінок в історії людства. Традиційні пам'ятні заходи в Одесі пройшли за участю міського і обласного керівництва, родичів тих, хто постраждав від Голокосту, волонтерів, біля меморіалу в Прохоровському сквері. Саме звідти, в роки Другої світової війни, починалася дорога смерті. В гетто на Слобідці, а також до місць масового знищення євреїв, до Манівці і Богданівці, що на Миколаївщині. По данным, которые привели в справочниках по Одесской области и самой Одессе, было уничтожено на территории Транснистрии, это та территория, которая была под юрисдикцией румынской администрации, считается от 300 до 500 тысяч евреев. Это и 22, в том числе 22 тысячи. Это были дети. А трагедия, как мы считаем, Бабий Яр для Одессы, это символ одесской трагедии, это пороховые склады, которые находятся буквально отсюда несколько километров, где были сожжены, заживо сожжены 25 тысяч человек. Это евреи, это дети, это старики, это женщины, буквально за одну ночь. Присутні поклали квіти, запалили поминальні свічки і прочитали молитви в пам'ять загиблих. Пам'ять – це недостатньо. Нужен урок. Що я можу зробити, щоб це більше ніколи не повторилось? От сьогодні утром був молебень в синагогі. Главний раввін Одеси і Юга України проводив його. Ми вспоминали, звісно ж, ми молились о душах тих людей, які йшли. Але також ми молились о душах тих людей, які живуть сьогодні, щоб им хватило сил и разума сделать правильный выбор в сторону добра. Вот это самое главное, это урок этого дня. Больше, я думаю, что больше ни о чем говорить, больше не нужно. Нужно сделать правильный выбор, выбор добра. Тогда в этом мире будет мир. Люди же будут жить в мире. Когда люди будут жить в мире, будет процветание.